Всем привет! Срочное включение. Мы разыграємо один легендарний сплінклер і 3 рідких сплінклера. Для цього треба підписатися на 3 канали. Це як його Куль, Ультра, Супер, що-то там Куль. І на П'яного Йожика, і на наш YouTube канал. Весь розіграш буде опубліковуватися на 3 канали, а зачитуватися він буде тільки на YouTube канал. Надо написати свій нік і зайти на нашу приватку. Мій нік 2016 РБ. Воно можете подивитися. Ви заходите на мою приватку, і ми вам лічно в руки з Шеллі даємо один легендарний і 3 рідких сплінклера. Ви повинні в чат написати кодове слово. Кодове слово це буде івент. Якщо ви все зробите, то ми вам вручимо цей подарок і ми будемо як робити розіграш. Всім пока. І потім ще підпишіться на 3 канали. Всім пока.